24-й рік проривом може стати? Військовим проривом? Да. Я не бачу поки предпосилок, на жаль. Я не бачу ні зі сторони Росії, ні зі сторони України чогось такого, що, ну, на що можна опертись, та, там, наприклад, у нас там 10 корпусів в Британії навчаються, і от-от вони повернуться. Того не бачу. Те, що я бачу, що Російська Федерація може зробити повторний наступ з напрямку кордону Росії, там Чернігівський, Сумський і так далі, і з напрямку території Білорусі. Це вступ білоруської армії в цю війну. От такі не дуже гарні предпосилки я бачу. З нашої сторони дайте ще 2 місяці і подивимось, як українське суспільство зробило роботу над помилками або ні. Тобто від нас залежить.